Це оперативні фото з місця ДТП на мосту Преображенського. Вранці там зіткнулись два легковика. Водій автобусу намагався об'їхати місце аварії і заїхав на тротуар. Покриття під ним не витримало і обвалилося. Заднє колесо автобуса зависло у повітрі. Витягати його довелося рятувальникам. Виїхав за межі проїзної частини та заднім лівим колесом провалився в яму, яка з'явилася в результаті наїзду автобуса. На водія автобуса складено протокол за частиною 1 статті 139 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Матеріали справи будуть передані на розгляд до суду. Тепер місце, де утворилася діра, огороджене. Ремонтують покриття працівники Придніпровської залізниці. Саме на її балансі знаходиться міст Преображенського. Ремонтники наклали на яму металеві листи і заварили. Це часткове відновлення. Завтра буде все забетоніровано і все зроблено. У Хортицькій райадміністрації кажуть, необхідні матеріали для подальшого ремонту завезуть сьогодні. І зранку 13 вересня почнуться основні роботи. Все, що було можливо на цей момент, зроблено. І під контролем Хортицької райадміністрації залишається виконання цих робіт, поки вони не будуть виконані Придніпровської залізної дороги. Аварійність поки устранена, але конструктив моста ще не в повній мірі відповідає проєктному своєму відповідю, яким він має бути. Хортицькі райадміністрації обіцяють, що ремонт на цьому об'єкті виконають протягом 2 днів. І просять запоріжців поки що оминати аварійну ділянку тротуару. Анна Крамаренко, Олексій Чернявський, телеканал Z.